У школі українознавства при катедрі Святого Андрія Первозванного Української Православної Церкви Київського Патріархату в Блумінделі відбулося свято першого дзвоника. Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого. Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також для випускників. Адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг незвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть. У церкві Святого Андрія отець Михайло Лещишин відслужив короткий молебень, а в затишній залі директор школи Тарас Коновал разом із батьками влаштували концерт з дитячими віршиками, піснями. Сьогодні ваші діти стоять перед Господом Богом і просять з нього своє благословіння, щоб Господь Бог укріпив їх у здоров'ї, а найголовніше, як ми чули у святому письмі, як говорить святий апостол Павло до ефесян, подав духа премудрості, щоб осіяв їх своїм хресним знаменням. Дуже важливо малій дитині мати духа премудрості. Дух, який завжди наповнює серце Бога. Дух, який подає людині життя. Дух, який дає зрозуміти людині істину православної церкви. Сьогодні для нас є усіх приємний день, тому що ми знову повертаємося до нашої рідної школи, де ми будемо, викладачі, вчителі, будуть подавати приклад своїм життям, своєю поведінкою і настанови своїм дітям. Я би хотів звернутися і до батьків, і до вчителів, що на нас лежить велика відповідальність виховати дитину, виховати дітей у православній вірі, прищепити в них любов, повагу до ближніх, любити свою неньку Україну, любити свій народ. І перш за все навчити їх звичаї, традиції нашої церкви і нашої України. Це наші вчителі, пані Оксана також вчить, отець вчить релігію. Я історію вчитиму, і ще там мої дочки Софія і Галина будуть менших вчити спів. Пан Іван Яресько старших буде вчити спів. Слово фотографії зробимо. Дівчатка, ходіть сюди. Я не сплю, а ти давно чекаю, а давно дивлюся на новенький ранець. Пахне ранець букварем з гарними картинками. В ранець не берем і дамо стежинками, і ведуть стежинки нас до світлий перший клас. Я вже багато рідна мова, лист чарівний світлий, вона первиста і чудова, і кривити її не смій. Вона про все тобі розкаже, слів тебе навчить, усе розкриє і покаже, як правильно у світі жити. В ній тільки стільки слів, що не збагнути, і приказок, і порівнянь. А мову, знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи, слухайся до того, як вона звучить. І розмовляти так старайся, щоб всім її хотіли вчити. Вона ж у нас така багата, така чарівна.
І нею можна все сказати, і найрідніша нам вона.